Так от ми тут і живемо на острові Зміїному. Це відео свого часу облетіло весь світ. На ньому прикордонник Олег Чернишов. Його він записав 24 лютого та переслав рідним, щоб знали, живі, тримаються. Відтоді від Олега майже жодної звістки. Вдома вже майже рік чоловіка чекають дружина Світлана та 5-річна донька Маша. Нам дуже тяжело. Іноді буває, що отчаяние приходит. Ну, потом есть ребенок, надо дальше браться, бороться. Маша, мы долгое время не говорили ей, что папа в плену. Но она и сейчас так знает, что он на работе, он работает. Она бывает просыпается, говорит, что там папа снился, он едет. Было ей тяжело сначала, когда военные ходят по городу, а папы нету. Вилкове – найближчий населений пункт до Зміїного. Саме звідти родом семеро прикордонників, які досі у російському полоні. Загалом у ворожій в'язниці залишаються 39 захисників острова – прикордонники та морські піхотинці. Рідні бранців не хочуть, щоб суспільство забувало про долю зміїнівців, тож збираються разом та намагаються нагадувати, як можуть. Наші хлопці тримали оборону, не здавалися, не підпускали їх. І хлопці протрималися до вечора, поки їх не захопили у полон російські війська. І цим за цілий день вони дали змогу Одесі і всьому південному регіону підготуватися, щоб російські війська не зайшли на сушу. Найбільші побоювання, що за такий тривалий час полонені вже на межі своїх моральних та фізичних можливостей. І якщо частина жінок хоча б має якусь інформацію про місце знаходження своїх близьких, то деякі навіть не знають і цього, як, наприклад, пані Світлана, дружина прикордонника Олександра Кривіцького. Їх забрали от 15 чоловік в маї місяці, що їх вроді б як на обмін сказали, повезли. Ну, того, що то у них сорвалось. І от зараз, як говориться, навіть не знаємо, де вони знаходяться. Ну, то, що місцехождення, зрозуміло, що, як говориться, це мені нічого не дасть. Ну, хоча б свідчення якісь, що були. Тому що неізвісність це вбиває. Рідні полонених кажуть, Україна докладає максимум зусиль, аби повернути зміїнівців, але перемовини з РФ проходять дуже складно. Зокрема, і через те, що захисники острова стали своєрідним символом українського спротиву. Тому закликають омбудсменів інших країн долучитися до переговорів та разом з Києвом шукати різні формати обмінів полоненими. Євросоюз має підключитися, я вважаю так. Помочь Украине вытащить наших военнопленных. Потому что они действительно геройски показали себя. Они послали крейсер в Москву. Этим они как бы дали дух нашей стране. То есть мы сразу поняли, что мы победим. Поки ж маленька Маша бачить свого тата лише на фотографії та продовжує вдивлятися у військових на вулиці, сподіваючись нарешті побачити знайоме обличчя. Хочу, он меня поцеловал и обнял. Потому что я его очень сильно люблю и по нему очень сильно скучаю. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.